Вітаю в ефірі науково-просвітницька програма «Антиномія», де експерти, науковці, відомі люди діляться своїми безцінними методиками та знаннями. Помічали, що на карантині втомлюєтеся більше, ніж раніше, а встигаєте навіть менше. Це емоційне вигорання. Дуже актуальна тема сьогодення для українців. Наприклад, Україна знаходиться в списку країн, що не діагностують професійне вигорання як проблему, діагноз чи хворобу. Але ВООЗ визнав це хворобою, і з 2022 року це поняття увійде в силу в більшості країн. Наприклад, в Польщі вже зараз можна отримати лікарняний через професійне вигорання. Розібратися з цим питанням нам допоможе експерт програми, бізнес-тренер, коуч Наталія Омельченка. Вітаю вас, пані Наталі, в нашій студії. Дякую. Дякую за запрошення. Дійсно, тема емоційного інтелекту надзвичайно актуальна, тому що без емоцій на сьогоднішній день ми не можемо вирішити жодну проблему, ми не можемо взагалі говорити про успішність, ми не можемо говорити про те, що не вміючи контролювати свої емоції або зчитувати емоції інших людей, людина може якось побудувати кар'єру або знайти якесь рішення, або взагалі знайти себе, да, в колі цих емоцій. Наталія Омельченко – кандидат філософських наук, бізнес-тренер, коуч з вибору професії, тренер з емоційного інтелекту, консультант з побудови особистого бренду. Консультує та координує по навчанню за кордоном. Наталія Омельченко – автор власного курсу «Вибір професії», автор тренінгового формату «Опрацювання soft skills для підлітків». З її допомогою десятки студентів успішно навчаються за кордоном. З 2013 року пані Наталя – засновниця торгівельної марки «Партнерські бізнес-системи». 22 роки займається соціологічними дослідженнями. Тренерський досвід складає 8 років. Входить до складу школи тренерів «Жива справа» Олени Сисоєвої, місто Київ. Сертифікований тренер програми «Підстава бізнесу. Розширення бізнесу». Наталя Омельченко постійно навчається новому, розширює кордони власної діяльності та відкриває для себе нові професії. Хочу наголосити, що у зв'язку з карантинними заходами формат програми змінений, тому усі ваші запитання ви можете надсилати у електронному форматі, у відеозаписі форматі, на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці та Інстаграм телеканалу Alex.ua або на мою особисту сторінку. Тож повертаємося до теми емоційне вигорання. І пані Наталю, ось як контролювати себе в самоізоляції і як знайти виходи з усіх глухих кутів та апатії такої певної? Ну, по-перше, треба зрозуміти таку просту річ, що взагалі людина переживає більш ніж 200 емоцій. І ці емоції можуть змінюватися кожні 4 секунди. Коли ми залишаємося в самоізоляції або в якомусь замкненому просторі, ми втрачаємо одне з таких базових, таке базове наше відчуття – це свобода. Свобода руху, свобода думки, свобода того, що ми можемо робити те, що хочемо. І коли ця самоізоляція, вона ініційована не нами, а іншими людьми, це викликає в нас певні емоції, такі дуже важкі і дуже такі, ну, не можна говорити зі знаком мінус, але ж такі поважні емоції, і тому дуже цікаво, що… Руйнівні, мабуть, так? І руйнівні емоції, так, тому що для нас важливо бути затребуваним, для нас важливо соціальне визнання. І тут у якийсь момент ти опиняєшся у своїй квартирі, ти опиняєшся перед монітором власного комп'ютеру і думаєш, як відчуває себе решта світа, як відчуваєш себе ти, і не розумієш, що робити, тому що не було такого досвіду. Найстрашніше в емоційних переживаннях – це відсутність досвіду і якихось алгоритмів, що робити. Так. Тому, по-перше, можна погуглити взагалі, які існують емоції. Список емоцій опублікований. Або мати, наприклад, такі карти, якийсь перелік цих емоцій. І, по-перше, задати собі питання, що саме я відчуваю зараз? І чітко прописати, які емоції я зараз відчуваю. Інше питання, яке потім потрібно собі задати, чому саме ці емоції я відчуваю зараз? І чесно самому собі сказати, що у нас викликає таку бурхливу реакцію, чому вона виникла. І потім вже задати собі питання, які я маю зробити дії для того, щоб повернути собі ті усталені емоції або позитивні емоції, які б могли бути у мене. І такий коротенький аналіз, а до речі, він займає лише десь там, ну, секунд 40, поки ти відповідаєш так на ці питання. Якщо ви пам'ятаєте, у нас з дитинства
батьки нам говорили, да, якщо ти хочеш щось таке сказати, порахуй до 10. Угу. І це теж такий дуже добрий прийом. Тому замість того, що порахуй до 10, але це теж можна застосувати, ти береш і задаєш собі такі прості питаннячка. Да? Що я відчуваю зараз? Чому я це відчуваю? Що я маю зробити, щоб повернути собі інші емоції? Бажано це написати навіть, угу, якщо вам так буде зручно. І таким чином зрозуміти, що саме ви переживаєте і чим викликані ці емоції. Найчастіше в період самоізоляції актуалізуються ті емоції, які ви пережили раніше, і вам взагалі ніколи було про це подумати. Угу. Вас хтось образив, ви десь відчули якийсь дискомфорт, ви думали про якісь речі такі дуже важливі, але у вас не було часу розібратися, чому це саме так. І от коли у нас з'являється в самоізоляції вільний час, а я потім ще скажу, да, що робити, щоб не з'являвся цей вільний час, ми починаємо такі от собі думки, роздуми, чому виникло, хто винен, де це. Треба чітко теж зрозуміти, чи можемо ми в цій ситуації щось змінити особисто. Якщо вся країна або більша частина світу залишилась в певній ситуації і прийняті певні обмеження, то як би порушувати ці обмеження, ну, не варто. Да? Є певні причини, навіщо це було створено. Якщо я не можу змінити цю ситуацію, то треба задати собі питання, яку користь я можу почерпнути з цієї ситуації. Саме користь. Що такого корисного я можу зробити, але тут зауважте, для себе особисто. Угу. Не для всього світу, навіть не для власної родини, не для власних дітей, для себе особисто. Тому що саме ваш емоційний стан, як ви відчуваєте, це такий каталізатор того, що буде відбуватися у вашій родині. Тобто емоції, вони так, зеркальні. Те, що відчуваєте ви, те будуть відчувати інші люди, які дуже близько і поряд з вами знаходяться. І на це варто звернути увагу. Але мені здається, що не кожен може зрозуміти, як побороти ці негативні емоції і що зробити для того, щоб вони пішли геть, так, або направити їх у корисне русло. Можливо, потрібно звернутися до когось, до кого? Якщо людина не може сама справитися з якимись моментами, вона може просто вийти в онлайн з запитом до коуча, до психолога, до будь-якого фахівця, який може, до тренерів з емоційного інтелекту, такі, угу, до речі, теж існують. І врешті-решт чітко зрозуміти, яким чином отримати цю консультацію, обговорити цей момент. І найчастіше допомагають коучі, тому що, угу, вони пробудовують якби твоє майбутнє, що ти маєш робити далі. Да? Тобто задають питання, і ти сам відповідаєш, що ти хотів би зробити. Карантин та самоізоляція максимально зменшили кількість наших контактів, і переважно вони оформилися у два види – або віртуальне спілкування, або перебування з людьми в режимі 24/7. В умовах обмежень мозок і поведінка людини починають проявляти щось схоже на сплячку тварин в зимові місяці, піддаючись впливу обмеженого світла та обмежених стимулів навколишнього середовища. Мозок сповільнюється для економії енергії, зауважує Лоуренс Парінкас, який досліджує психосоціальну адаптацію до екстремальних умов. Проте ви можете спільно докласти зусиль до покращення свого становища та запобігання конфліктам. Гармонія в стосунках не є сталою даністю. Це динамічний процес, над яким варто працювати. Карантин є вашим часом стати зрілою людиною та почати діяти. По-перше, не робіть припущень щодо того, як почувається інша людина. Часто ми вважаємо, що інші відчувають такі ж самі емоції та думки. Проте таке припущення є помилковим. Аби йому протидіяти, потрібно вести чіткі та відкриті діалоги. Уникайте читання думок. Ніхто з нас раніше не переживав такої ситуації, як карантин та соціальна ізоляція. Тому нормально, що ми відчуваємо різні емоції. Спілкування – це ключ до підтримки міцних стосунків. Багато чого відбувається в країні, світі та з нашим життям загалом, через що зростає напруженість. Тому вести відкритий діалог може бути складно, особливо якщо ви налякані або засмучені. Намагайтеся бути максимально чіткими між собою. Якщо ви розчаровані або перебуваєте у стресовій ситуації, то спробуйте використовувати «Я-повідомлення», щоб пояснити, як ви почуваєтесь. Так ви розповідатимете про щось, посилаючись на власні знання та емоції. Та головна порада від психологів – беріть відповідальність на себе, особливо у вирішенні конфліктів. Почніть з уважного спостереження за своїми думками, відчуттями, емоціями, прислухайтесь до себе. Почніть з себе і зробіть перший крок. Завжди починайте з себе. Не чекайте, поки інша людина запропонує. Ставтеся одне до одного з добротою,
Незалежно від того, з ким ви ділите свій будинок під час самоізоляції, будь-які стосунки може покращити доброзичливість. Тож ми маємо запитання від наших глядачів, пропоную його переглянути. В мене до вас запитання. Як під час самоізоляції створити план справ, якими плануємо займатися? Якщо ви залишилися в самоізоляції, а це не тільки в період карантину, да, або якщо ви там занедужали трішечки, або ще якісь є обставини, то ви маєте, по-перше, створити чіткий розпорядок власного дня. У вас має бути щільно прописаний графік згідно того темпу життя, який ви маєте. Інакше не можна. Тому що ми найчастіше сприймаємо самоізоляцію як якийсь такий раптовий вихідний день. І він виник випадково. І тому ми нічого на нього не планували. І то нам всім знайома така ситуація, коли ти просто вештаєшся квартирою туди-сюди, щось перекладаєш, щось робиш і чекаєш, коли до тебе прийде якесь натхнення зробити щось нібито по роботі. Так не буває. Людина включається, коли в неї є у мозку чітка встановка на те, що ти маєш робити це і це. Прописаний розпорядок дня. По-друге, чітко організуйте собі комфортне робоче місце. Тобто ви не можете бігати там з телефоном чи ноутом від дивана до дивану, да, і перед телевізором якось сумістити все, що ви хотіли. Тут же поїв, тут же щось подивився, тут же якісь кнопочки ти нажимаєш. Це не дуже коректно, тому що якщо ви хотіли би щось зробити продуктивно, організуйте свій куточок, такий зручний, чіткий, де є ваш план, де є ваші папери, де є ваша робота, де є те, що ви мали би зробити. І крім того, завжди у таких ситуаціях я би порадила, записуйте свої здобутки кожен день. Тобто сьогодні я встиг, перше, друге, третє, четверте. Я не встиг, перше, друге, третє. Я ставлю таймінг на ці завдання такий, і я зроблю це у той момент. Для нас у такі моменти, у такі часи найважливіше є мотивація. А наша мотивація – зберегти працездатність, да, і взагалі отримати задоволення від того, що ти робиш. Ми вже маємо наступне запитання від глядачів, пропоную послухати. Давай запитання, як користуватися онлайн-платформою? Дякую взагалі за такі цікаві запитання, тому що я вперше познайомилась з онлайном ще в 2007 році. Звісно, зараз все, багато чого в онлайні існує, і тому хтось до цього вже звик, хтось вже працював. Але багато людей стикнулися з цим, ну не те, що вперше, да, а отак от глобально, у такому обсязі, ну майже вперше. І тому в онлайн-спілкуванні, в онлайн-освіті, в онлайн-бізнесі взагалі існують трішечки інші закони. І тут дуже варто прислухатись до себе, да? Наскільки ви готові бути публічною людиною, тому що онлайн передбачає те, що ви виходите в ефір, ви виходите в спілкуванні і ви виходите з якимись певними думками, якими би ви хотіли поділитися або хотіли би чомусь навчатися, знову ж таки виражаючи свою позицію, свою думку. Ми маємо розуміти, що як би ми не ставились до онлайну, діджиталізація триває, і вона триває величезними темпами. Тому чим взагалі відрізняється онлайн від офлайну? Наприклад, навчання, да, якщо це цікаве. По-перше, на кожне, навіть коротеньке 45-хвилинне заняття має бути чітко прописана собі мета. Не процес, а результат. Чому я хотів би навчитися за ці 45 хвилин? До речі, навіть коли ми працюємо з дітьми, ми теж ставимо певні такі умови. Да? Чому би ти хотів навчитися за ці 45 хвилин? Яка твоя мета? Коли ти прослухав цю інформацію, то, будь ласка, запиши, які навички я отримав за ці 45 хвилин? Чому саме я навчився? Який мій результат? Тоді онлайн-навчання, воно стає більш цікавим, по-перше. По-друге, онлайн-навчання для кожної людини – це такий індикатор власної самоорганізації. Я можу знайти у собі 1050 причин, чому я не можу включитися вчасно, чому мені це не цікаво, чому мені якась камера на мене не так дивиться, і ця людина якась для мене не така. Питання моєї мотивації – от навіщо мені це все? Чому саме я хотів би навчатися? В спілкуванні, чого я хотів би досягти. І, до речі, багато людей думають, що камера якось нас змінює.
а не камера нас змінює. Ми змінюємо ефір, ми змінюємо камеру, і тому практикуйтеся. Найліпший спосіб якось відчути онлайн – це найчастіше там бувати. Існує така думка поширена у багатьох батьків, і вони скептично ставляться до онлайн-навчання. Чому? Не хочуть за це платити гроші. Ось ви правильно кажете, що це певна самоорганізація. У нас наскільки діти наші готові до такого навчання? Чи це стереотипи, які потрібно руйнувати? Я би сказала так, що нашим діткам треба звикати до онлайну, тому що у світі, поза межами України, онлайну дуже багато. Так. І взагалі освіта, дистанційна освіта, освіта через різні платформи, вона є доволі поширеною. Але отут знову ж таки є таке питання. Перше – звички, друге – мотивації, третє – того ж розпорядку дня. Чому наші дітки розгубилися? Тому що в певний час вони вставали, одягалися, їли, сідали там до транспорту або до автомобілю і йшли до школи. Тут ти нібито можеш спати скільки хочеш, робити що хочеш, але в якийсь момент раз і в тебе щось там включається, і тобі треба щось з цим робити. Тобто ми маємо змінювати, якщо змінюємо режим, якісь певні пріоритети. Тобто пояснювати, твій день сьогодні починається не з 8-ї години, як раніше твої уроки, а з 9-ї або з 10-ї. І знову ж таки, теж прохання – це навчання. Дитина має встати, дитини має бути певний час сніданок, у дитини має бути розклад, у дитини має бути чітке завдання, мета на ці моменти і чіткий результат, да, що ти отримуєш. І до того ж, теж прохання, так, вдягніть дитину, допоможіть їй зорганізуватися. Знову ж, це питання простору, робочого міста. Я думаю, що налаштувати тут інтернет, так, підготувати робочу зону. Навчити, налаштовувати самостійно інтернет, підключатися до цього навчання. Я думаю, тут ще, знаєте, такий момент, що ми всі раптово там опинилися. Тобто ми не готувалися. Якщо би ми пройшли певні роз'яснення або отримали певні інструкції, як це працює. Ну, навіть багато в соціальних мережах люди, які вже працюють в онлайні, давно ділилися. Наприклад, публікували інструкції, як у них там це вдавалося, ділилися досвідом. То варто почитати і цей досвід взяти для себе, якби вам було це зручно, і для ваших діток теж. Тобто створіть їм школу вдома. Це такий унікальний випадок. Але школу, а не таку ситуацію, що, будь ласочка, кидай конструктор, біжи, тебе чекає вчителька. На все є свій час. Тобто ви тепер батьки, це така собі школа дома. І взагалі основне заняття батьків у час онлайн-освіти – це створювати мотивацію для дітей, для досягнення мети. Тому що ми звикли, що ми не знаємо, яка там мотивація. Ми питаємось вже потім, як були твої справи у школі. І взагалі то питання стоїть не мотивації, а контролю. Тут ми маємо перебудуватися. Дитина може контролювати себе сама, як вона виконує ці завдання. А наше завдання – створити мотивацію, мету, пояснити навіщо, що ти втрачаєш, якщо ти не будеш цього робити. Показати приклад, що ви теж користуєтесь онлайном, і це зручно. Якщо ви це сприймаєте позитивно, діти теж це сприймають позитивно. Якщо ви будете будувати таке от негативне ставлення до онлайну взагалі, то у вищій школі, у вищих навчальних закладах, якщо навіть дитина захоче поїхати в іншу країну навчатися, у неї буде такий психологічний такий бар'єр. Порог, бар'єр, так. І вона буде теж якось ставитись так от несумлінно до цього навчання. Від цього ми будемо всі втрачати в майбутньому. Так. Тому що живе спілкування буде завжди. Але онлайн має теж свої переваги і теж свої зручності. Онлайн-навчання – надзвичайно актуальний метод підтримання безперервності освітнього процесу під час карантину. Незважаючи на те, як довго він триватиме, викладач має можливість підтримувати зв'язок з учнями та студентами, допомагати їм та постійно перевіряти їхні роботи. Під час карантину IT-технології приходять на допомогу викладачам, студентам, учням. Існує багато інструментів та продуктів, розроблених для підтримки онлайн-навчання. І їх можна підключити, не виходячи з дому, маючи лише доступ до інтернету. Одна із них – Moodle – безкоштовна і відкрита система управління навчанням, яка може поєднувати у собі комунікацію між викладачами та студентами, надає безліч можливостей, серед яких – виконання завдань, завантаження файлів, обмін повідомленнями, оцінювання та календар подій.
Також у Moodle інтегровані сучасні технології для перевірки робіт на плагіат – плагіат-чекером Uncheck. Наступна зручна програма – Google Classroom – безкоштовний веб-сервіс для обміну файлами. У сервісі можна завантажувати роботи, редагувати їх, оцінювати тестові або контрольні роботи. Для початку роботи сервісу достатньо мати лише почту Google Gmail. Сервіс може допомогти не випасти з процесу навчання як маленьким школам, так і великим закладам освіти. Microsoft Teams – центр для командної роботи в Office 365. Це більш спрощений варіант системи управління навчанням, проте він дозволяє класу чи навчальній групі комунікувати та обмінюватися файлами. Програма об'єднує все в спільному робочому середовищі, яке містить чат для обговорень, файлообмінник та корпоративні програми. Якщо немає можливості швидко провадити систему управління навчанням для своєї групи, факультету чи університету, викладачам завжди прийдуть на допомогу такі комунікаційні платформи, як Zoom, Hangouts чи Skype. Це спростить передачу домашніх завдань та допоможе підтримати зв'язок зі студентами під час карантину. Більшість шкіл та вузів в Україні використовують саме ці онлайн-майданчики для навчання та комунікації. Пані Наталя, ви за кадром мені розповідали, що існує 34 таланта кожної людини. Взагалі існує 9 тисяч професій, 50 видів діяльності, так? Ось особисто ви у своєму віці вже опанували скільки професій? Переконана, що не одну і не дві. Як ви компонуєте? Як ви обираєте для себе пріоритети? Ну, справді, існує 34 таланти. Ну, взагалі-то ви окремлювали 8 талантів спочатку, так? Вони нам відомі. Це такий літературний, там, математичний, музичний, там, просторовий, стандартні. Але питання у тому, що ми всі дуже важко вписувалися в це, так? І, до речі, ж буває так, що у мене є декілька талантів, так? Тобто людина там володіє гарною мовою, у неї гарна математика, то нормально. І потім вже з'ясували вчені, що є все-таки 34 таланта. Ну, наприклад, комунікація – це талант, розуміння емоцій – це певний талант, навіть здатність очарувати іншу людину – це талант. І, до речі, коли ви можете просто прогуглити, знайти ці 34 таланта просто в гуглі, ви можете їх собі скопіювати і просто від 1 до 10 поставити собі, в якій мірі ви володієте тим чи іншим талантом. І у вас буде десь 6 пріоритетних позицій, якими такими талантами ви володієте. І від них ви можете відштовхуватись у пошуку виду діяльності, професії, от таких дій для душі, які би зараз ви могли би реалізувати, щоб відчувати себе наповну, відчувати себе щасливим. Що стосується професій? Дивіться, у нас 6 десь основних талантів, а професій 9 тисяч. Взагалі-то ця цифра взялася з класифікатору професій України, де їх взагалі 9 тисяч. У світі налічується 50 тисяч видів діяльності. Тому якщо ви думаєте, чи подобається вам ваша робота, чи не подобається, чи можу я кудись перейти, чи не можу кудись перейти, просто відкрийте цю цифру. 50 тисяч видів діяльності. Ми взагалі, коли працюємо там з підлітками, з дітьми, задаємо таке питання. 9 тисяч професій. Скільки професій цифрою знаєте ви особисто? Зазвичай називають десь 90-100 професій. Думала менше, гадала менше. Хто 20, хто 30. Але взагалі-то 90-100 професій ви можете знати, напевно. Який це відсоток від 9 тисяч? Це 1% від 9 тисяч. Тобто, коли ми обираємо професію, ми ходимо по колу професій 1%. І 99% ми взагалі навіть не чули, не знаємо або навіть не беремо до уваги. Тож, для того, щоб знайти себе, то, по-перше, треба погуглити і хоча б дізнатися про ці професії. Що стосується мене особисто? Ось на власному прикладі. Розкажіть, чи можливо опанувати декілька професій? Ну, я скажу так, що після 40 років я опанувала 4 професії. А до цього? До цього в мене було ще 6. Зараз усього 10. Зараз у мене 10 основних професій і десь приблизно 3 професії, у яких я себе пробувала, але я там не дуже відбулася. Якби я попрацювала місяців 8-9, це такі студентські підробітки були. І потім, ну якось так, от я вирішила, що, напевно, там ця професія не дуже про мене. Але поступово. На сьогоднішній день хочу сказати, що от я не ставила собі взагалі за мету їх змінювати.
Але життя настільки динамічне, воно настільки цікаве, що для мене було дуже цікавим спробувати себе в цій професії, там, в інших професіях. Ну, відверто кажучи, людина ходить трішечки по колу близьких професій. Я не можу сказати, що я там була інженером, а потім стала там викладачем університету, да, чи там соціологом і таке інше. Ні. Безумовно, це трішечки такий поход по колу, але коли ти змінюєш вектор своєї кваліфікації, профілізації, то ти отримуєш такий собі новий поштовх для розвитку. І, до речі, от, є така думка, що після 40 років вже має авторитет працювати на нас, а не ми на авторитет. Я хочу трішечки вас розчарувати. Ми живемо в такому світі, коли, напевно, авторитетів дуже-дуже мало. Да? Варто пам'ятати, що ти маєш кожен день щось робити, щось здобувати, отримувати від цього задоволення і гроші від того, що ти робиш, безумовно. І це теж дає нам задоволення і поштовх для розвитку. І тому варто пробувати, варто рухатися, варто навчатися. До речі, от онлайн, про який ми говорили, для людей 40+, це знахідка, це просто супер. Да? Тому що годинку вечором, коли вже діти дорослі, коли вже ти більш-менш належиш собі, ти можеш завжди приділити. І це зустріч з абсолютно новими, унікальними людьми, абсолютно широкої географії. І це наскільки тебе дає тобі такий свіжий подих, що ти рухаєшся у своїй професії або в новій професії далі. Знаю, що у вас розроблена ціла система, як визначити дитина, до якої професії більш схильна. А чи можливо це в самостійних умовах, вдома, батькам зробити, сісти, проаналізувати? Так. Все можливо. Да? Тобто більшість дітей і дорослих визначається з професіями абсолютно самостійно. І це теж абсолютно нормально. І що треба зробити? Ми використовуємо і теж пропонуємо такий от алгоритм. По-перше, да, знайдіть ті 34 таланта. Просто сядьте ви особисто і дитина. Від 1 до 10 знайдіть ті 6 талантів. Подивіться на них. Вони дуже співзвучні. Наприклад, організованість, комунікабельність, да, там, дисципліна, пунктуальність. Це вже щось про щось каже, в якій професії ти мог би себе присвятити. Є ще такий показник професій і дуже велика кількість в інтернеті тестів – інтроверт-екстраверти. Це теж от в професіях є. Або твоя професія потребує широкого кола людей, ти мав би комунікувати, говорити, там, продавати, все що завгодно. Або ти все ж таки інтроверт, і тобі чим менше людей, тим краще, ти би сидів за комп'ютером, би щось робив таке, да, якісь там речі цікаві. То це теж такий сигнал для того, щоб подивитися на певне коло професій. Потім ми просто за цими типами завжди можна разом з дитиною погуглити, які професії існують, які їй цікаві, і систематизувати. Да? Тобто треба взаємно вступити в такий пошук. Я завжди батькам підказую такий момент. Скажіть, що ви теж хочете змінити роботу і попросіть вашу дитину вам допомогти. Чудово. Чому? Скажіть, що я розглядаю такий варіант. І мені б хотілося отримати твою пораду, бо ти більш там краще знаєш Google, онлайн, там якось твій погляд. Які б ти використовував алгоритми? От я знайшов такий, давай спробуємо разом. Зараз я відмічаю, зараз ти відмічаєш ці позиції. Зараз я там думаю, зараз ти думаєш. І повірте, от діти іноді батькам підказують такий алгоритм, який потім використовують самостійно. Свідомість працьовує, так? Класно. Так, є така, приказка, якщо ти хочеш у чомусь розібратися, починай навчати людей цьому. Угу. Тому що ти повинен вже розібратися, так. І повинен ще комусь це донести. Да? І це, знову ж таки, цікавий момент. Не з всіма дітками це спрацьовує. Я скажу так, що бувають такі моменти, коли у дитини просто якийсь ступор. От вона не вибирає і все. Що за цим може стояти? Mm-hmm. Може стояти страх, побоювання за те, що це буде доросле самостійне життя, небажання покидати батьківський дім, де дуже комфортно. За цим може стояти якась певна невдача або якась оцінка дорослої людини, яка засумнівалась в дитині. Це можуть бути батьки, вчителі, хто завгодно. Це може бути взагалі випадкове слово, яке було так от, бездумно якось сказано. І тоді, звісно, можна приходити вже до спеціалістів, до психологів, до коучів, да, і розбиратися з цим цікавіше. Взагалі-то з вибору професії існують і ігри, існують тренінги, існують коуч-сесії, існує багато таких от моментів,
І навіть є книги на сьогоднішній день, да? Наприклад, там Діана Стерлінг «Батьки коучі», да? Тобто як ми маємо змінювати функцію. Вона є в інтернеті у вільному доступі. Як ми маємо змінювати функцію контроля на функцію коуча. Да? Тобто задавати правильні питання, не відповідати замість дітей, а давати їм можливість сказати самим. Тому що у нас частенько у батьків таке буває, ми задаємо питання і самі швиденько на нього відповідаємо. Тобто ми маємо зрозуміти, що ми маємо почути власну дитину. Тобто замовкнути, дати час і дочекатися цієї відповіді. Тоді все буде гаразд. Пані Наталі, пропоную переглянути наступне запитання від наших глядачів. У мене для вас запитання. Як визначити свої таланти? Як визначити свої таланти? Цікаве питання. Згадайте. Згадайте себе і відчуйте себе. Дивіться, ну ми ж всі пам'ятаємо, як нам у дитинстві щось подобалося. Хтось збирав конструктори, а хтось взагалі не зібрав жодного конструктора. То чи може людина, яка взагалі не збирала жодного конструктора, піти на інженера-конструктора? Може. Але для неї це якийсь такий сигнальчик, що ти шукаєш у цій професії дещо більше, ніж просто конструювання механізмів чи якихось деталей. Ти очікуєш від цієї професії більше. Ми маємо за собою спостерігати, це перше. Друге, треба спробувати у дитинстві майже все. Тобто малювати, співати, якийсь музичний інструмент, щось змайструвати, щось конструювати, щось шити. Тобто дозвілля наших дітей, воно має бути не просто організоване аніматорами, де просто дітки там танцюють, поки ми відпочиваємо врешті-решт від них. Це, до речі, дуже така важка праця нас, батьків, коли ми допомагаємо спробувати інші види діяльності. Ну, як дитина може зрозуміти, чи подобається їй там автомобільний двигун побачити або якісь деталі, якщо вона ніколи його не бачила? Бачу, да, ми посадили, закрили дверцята і повезли її до школи, так? От забрали. То треба пропонувати. Треба на власному прикладі давати якісь такі моменти. І багато людей проходять цей шлях. До речі, це як із спортом, да, коли ви проводите дитину до однієї секції, вона спробувала. Ну, щось у неї там не виходить, вона не демонструє якихось талантів. Йдете трішечки в інший спорт, потім в інший, потім в інший. До речі, більшість дітей потім знаходить себе у певному виді спорту. Їм подобається і вони досягають там результатів. Тобто, треба пробувати. І попробувати багато чого. Ну і по-третє, звісно, талант не буває на 100%. Ну, як і професія. Не буває людей геніально талановитих. Талант – це величезна робота. Тому якщо дитина має здібності, але в неї не хватило таких от моментів допрацювати цей талант, ну, ми теж не можемо пред'являти їй якісь особливі претензії, тому що цей талант, значить, відкриється трішечки пізніше. Він буде, може, не таким яскравим, але він буде доволі продуктивним і довготривалим. І тут такі моменти. Давайте чесно скажемо, да? Якщо ми хотіли би зробити зі своєї дитини зірку, ну, наприклад, вокалу, 10 тисяч годин дитина стане зіркою. Найкращі педагоги, найкращі сцени – все, що ви готові покласти на алтарь цього таланту, воно спрацює. Але чи готові ви на такі жертви? Чи воно того вартує, щоб дитина витратила весь цей час, дитинство, підлітковий вік, просто суто на досягання найвищих результатів? Це ви вирішуєте у власній родині, як це має бути. Все має право на життя. І така думка теж. Пані Наталі, я бачу, що ви до нас прийшли не з порожніми руками, принесли карти. Розкажіть, що це за карти? Я бачу, що тут багато дуже ось відчуття, доброта. Що робити це? Що? Ентузіазм, сочувствие. Що це таке? Це якісь справи, мабуть? Цей цікавий інструмент створила моя колега і мій вчитель в емоційному інтелекті Альона Сосоєва, за що їй вдячна. В неї багато таких інструментів, вони всі продаються, це все є. Якщо ми хотіли би розібратися в своїх емоціях, то ми, в принципі, з цих карт обираємо ті емоції і вранці, і ввечері, і вдень. Що ми відчуваємо? Нам так простіше відчути і емоційний тон, і відчути саме те, що ми відчуваємо. І тут існує завжди таке питання, і навіть вправа, як запрограмувати себе на певні емоції. Uh-huh. То є така вправа, яку хочу поділитися з усіма, з вами, Вікторія. Називається «Коктейль емоцій». Чудово. А що потрібно? Ви можете взяти чистий листочок, ручечку і написати от все, що приносить вам задоволення.
все, що з їжі, там, з будь-якого заняття, ну, взагалі все, що дає вам задоволення, такі кайфушечки, які роблять наше життя взагалі от неперевершеним. Ви все це переписуєте, записуєте. Їх буде дуже багато, нічого страшного. Супер. Їх буде дуже багато, це взагалі дуже добре. До речі, їх можна доповнювати, угу. Тому що ну, за там, той час, який ви витрачаєте, ви можете чогось не згадати, а основне там буде. Кожний вечір приділіть, будь ласка, 2 хвилиночки і запишіть 3 емоції, які б ви хотіли відчути завтра. Угу. Знову ж таки, дайте цьому коктейлю назву. Як буде звучати ваше завтра? Тому що не вистачало сьогодні, мабуть, так? Я буду комусь не вистачало сьогодні, чогось ви захотіли би відчути завтра. Да? І для нас ранок емоційно це завжди такий важкуватий час. Ми встаємо, ми знаємо, що ми йдемо на роботу, навіть на дуже гарну роботу. Але ми тепер встаємо заради того, що у нас є 3 задоволення в день. І все, що би в нашому житті сьогодні не траплялося, це все може нівелюватися тим, що ви врешті-решт сьогодні отримаєте 1 задоволення, 2 задоволення, 3. І цей коктейль емоцій – це наша назва дня. Да? Тобто це може бути натхнення, це може бути що завгодно. Це вправа вже пропрацьована, до речі, теж належить Олені Сосоєвій, пропрацьована багатьма людьми, ми навіть з дітьми 12-14 років пишемо цей коктейль емоцій, як їм прокидатися в школу, іти з таким гарним настроєм. Спробуйте. Мені здається, що це працює. Варто це не кидати. До речі, будь-яка звичка, навіть коктейль емоцій, формується 21 день. Угу. От якщо ви витримаєте 21 день. Кожного дня, так? Складати собі ввечері такий коктейль емоцій, угу. Він може бути який угодно. Алкогольний, безалкогольний, все, що ви надумаєте собі. Навіть можете писати не 3, а більше задоволення. Повторюватись емоції можуть? Можуть. Звичайно, і задоволення так. Можуть повторюватися. Да? У вас вже виникає така звичка, ви прокидаєтесь, і ви вже знаєте, що у вас буде задоволення цього дня. І мені здається, це, такі не, ми да, даємо це найкращий засіб на сьогоднішній день виходити з будь-якого емоційного вигорання, з будь-яких таких от моментів, тому що ви весь день чекаєте цього задоволення, ви його отримуєте і вже вечором плануєте то собі знову те задоволення. І наше життя, воно, ну яким би воно не було, які б там не були обставини, воно набуває емоційно якихось інших таких барв. Тож, пані Наталія, переконана, що ми маємо приділяти собі хоча б 2-3 хвилинки, так, щовечора. Цього вдосталь. Щоб наступний день у нас був наповнений позитивом, гарним настроєм, і наші мрії здійснювались. Ми, якщо ми будемо створювати собі щасливу ауру, щасливе оточення, то й наші діти, наша родина також буде щаслива. Пані Наталія, я вам щиро вдячна, що ви завітали, що ви поділились потрібною інформацією. До зустрічі в нашій студії. Рада була вас бачити. Дякую. Що б хотілося сказати на завершення і таке побажання. Працюйте над власними емоціями. Це праця в задоволення. Тобто зрозумійте, що ви відчуваєте. Навчайтеся відчувати, які емоції переживають інші люди. Навчайтеся допомагати їм емоційно ділитися своїми емоціями. Ви можете, приділяючи собі буквально 2-3 хвилиночки в день, запланувати абсолютно яскраві емоції, і тоді ну, жоден карантин, жодна самоізоляція, жодні обставини і навіть якісь неприємності, вони не можуть зробити вам якоїсь погоди емоційної. Ви завжди будете емоційно відчувати певний, абсолютно позитивний тон. І я вам бажаю відчувати завжди найвищий емоційний тон. Він звучить наступним чином – це кохання. Кохання всім.